Східна музика і аромати, традиційні солодощі та сотні бажаючих познайомитися з культурою ісламських країн. У Києві вже втретє відбувся фестиваль східної культури «Іст-Фест». Цього разу свято присвятили Дню Незалежності України та Курбан-Байраму. Кримсько-татарський ансамбль «Керем Айлеса» гості пригощаються пловом та шашликом. Тут на одній площі зібралися ісламські викладачі, художники, дизайнери та кухарі. І все для того, аби відвідувачі поринули до світу ісламу та східної культури. Луїза переїхала з Еміратів до України 3 роки тому і вдруге прийшла на «Іст-Фест». Тут відчуває себе як удома. Но мне здесь все нравится. Здесь мусульманская атмосфера. Я здесь работала 1 год тренером. Я иногда приезжаю просто чисто почитать намаз, почитать дуа. Луїза смакує марокканський чай, яким її пригостив алжирець Мустафа. Дуже вкусно. Тут натуральні інгредієнти – мята, чебрець. І для аромату ці кедрові орешки. Мустафа працює в алжирському посольстві. Про корисні властивості чаю може розповісти багато. А чай допомагає, тому що коли жарко, чоловік флегматичний, він бодрість дає, повторює жажду і добре для серця. Анастасія майже 3 роки вивчала іслам, а рік тому і сама стала мусульманкою. На фестивалі вперше і емоцій не приховує. Я просто в восторге, я восхищаюсь, уже прошло 2,5 года, как я в этом всем, и я с каждым днем открываю для себя все равно все какие-то новые вещи, я обожаю эту культуру. Для тих, хто, як і Настя, вивчає іслам, тут можна знайти необхідну літературу і забрати її безкоштовно. Прочитав эту книгу, то есть даже те знакомые слова, у них открывается новый смысл какой-то, понимаете? Начинаешь относиться к молитве не то, что несколько иначе, то есть она воспитывает тебя в молитве. Да, это вот вам подарок. Тут можна записатися і до онлайн-академії, де викладачі з різних країн безкоштовно навчають основам релігії. Мы попытались, значит, совместить в этом формате все технологии, которые нам дал 21 век. И вот без привязки человека ко времени или к месту мы попытались создать тот продукт, от которого будет тяжело отказаться. На фестивалі можна підібрати і щось з модного одягу. Український дизайнер Катерина Кім прямо на місці знімає мірки, аби потім шити шкільну форму для юних клієнтів. Это наша цель, чтобы деткам нравилось, чтобы им было комфортно, удобно. И еще цель для того, чтобы они были именно по исламу одеты, по шариату. Чтобы не было в короткое, в обтягивающее, чтобы было в широкое, в длинное. Бесіди з історії та культури народів, які сповідують іслам, майстер-класи, зокрема, з розпису хної та пов'язування жіночої хустки, покази кінофільмів і атмосфера східного базару. Це не повний перелік того, що було на фестивалі. Мусульмане, в частности крымские татары, это является частью Украины, частью истории Украины, частью культуры Украины. И поэтому мы надеемся, такое мероприятие оно будет способствовать сближению народов и улучшению отношений между представителями разных культур. Організатори планують і надалі знайомити українців з особливостями ісламської культури, аби виправити застарілі стереотипи та зблизити різні народи. Мілена Медінь, Кіта Проскурін, Заман АТР.